У цьому святковому випуску хочемо вас налаштувати на позитивну хвилю. Так, нам ще боротися, а для цього маємо бути міцними. А щоб були сили, треба відпочивати та радіти життю. Наші пращури, які століттями протистояли різним ворогам, найкраще знають, як святкувати у війну. Святвечір, колядки, різдвяні листівки, а поряд з цим – бої проти ворога. Нерідко доводилося місяцями жити під землею. Там наряджали і ялинку. Наші журналісти побували в одній із криївок на Львівщині, де підпільники в 40-х роках зустрічали Різдво. Що було на столі воїнів УПА? Який настрій та бажання мали українські захисники 80 років тому? Лада Донець далі. У далеких 40-х у цих лісах під шаром снігу та землі українські вояки святкували Різдво. Із криївок лунали колядки та повстанські пісні. По куточках на скатертину клали зубчики часнику, у кутку стояв дідух, а на столі була кутя, вареники, голубці, узвар. Вбирали і ялинку, от тільки за декор були шишки. Застелялася гарною скатертиною стіл, готувалися заздалегідь. Під скатертиною простелялося сіно, на кутках ставилися головки часнику, і, звичайно, якщо була можливість, то було 12 страв. Різдво повстанці називали вечором любові та радості. Готувались до нього заздалегідь, запасались харчами, а зранку обов'язково прибирали підпільну оселю. Коли у 40-х роках загони були повстанців великі, то у деяких загонах були священники, які на святвечір проводили службу. Після служби співали колядки, сідали за стіл. Під час святкової трапези повстанці розповідали історії зі свого життя, згадували рідних та товаришів, які загинули у боротьбі за незалежну Україну, а далі затягували колядки. Пісні були для них теж зброєю, бо не тільки гартували дух у боротьбі з ворогом, а й зберігали віру в незалежну Україну. Нова радість стала. Яка не бувала. Ходили колядувати повстанці і по сусідніх селах. Так звеселяли людей. У кожній оселі за честь було нагодувати підпільника у святвечір. УПА не мало би змоги боротися із різними ворогами, якби не було підтримки населення. Люди радо допомагали бійцям УПА, бо вони захищали їх. І так, як тоді, так і тепер наша армія, звичайно, не могла би стримувати ворога без народної допомоги. Всенародної допомоги. Тільки разом ми можемо перемогти такого сильного ворога. Кожен підпільний святвечір закінчувався побажанням зустріти наступне Різдво вже у вільній Україні. Зараз це бажання відгукується крізь роки. Віримо, у 2023-му на нас чекає перемога. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».